По перше, це спекуляція, що газ буде по 2000 тисячі доларів. Тому що Росія і так фактично до мінімуму скоротила поставки газу в Європу. Далі вона не може скорочувати, тому що вона буде не виконувати свої зобов'язання вже дострокових договорах. А це багатомільярдні санкції, і це остаточно зруйнує репутацію Росії як постачальника газу. Тому це чиста спекуляція. Якби вони могли, вони й до цього би відповідно. Би, Скоротили би поставки, і ціна була би ще більшою для того, щоб ще більше шантажувати Європу і Україну, а особливо зараз, коли потепління такі заяви Медведєва, це такий блеф, який ніхто не купує. Мало того, можу сказати, що зараз черга стих з танкерів між Європою та Сполученими Штатами. Тому зараз, наприклад, навіть якщо вони припинять повністю поставки газу в Європі. Європі від цього таких критичних э, негативних Байден плащих, сказав, що не ми буде. готові допомогти енергонезалежністю Європі. Я ну, ну, сподіваюся, і він що війна все теж в разі чого. А ми є частиною європейського ринку. Наприклад, у нас немає власних лнж терміналів. Але коли це ЛНЖ, це скраплений природний газ, поступає на термінал в Європу. Далі через е, труби, вже які е, з'єднують Україну з Європою, ми утримуємо е, той самий газ. Тому для нас це теж краще, коли більше газу поступає на європейський ринок. Тому це блеф. Е, що буде далі. Ну е, чесно кажучи, тут питання зараз стає більш глобально. Тобто, навіть, хоча я очолюю газову кампанію, але я, громадянин України, для нас важливо 24-го року зберегти країну, стати сильнішими, зробити так, щоб ми взагалі не залежали від імпорту енергоносіїв, щоб ми і більш ефективно споживали газ, виробляли біогаз з відновлюваних джерел, щоб ми і збільшували видобуток природного газу. Це все нам необхідно зробити. І тому для нас це навіть. Певний поштовх для а, українського народу для країни для того, щоб ставати сильніше, для того, щоб ставати по справжньому незалежними, для того, щоб наше майбутнє наш успіх залежав від нас, то це точно зрозуміло, що він не може бути в руках Путіна. Наш успіх.